12 лютого у загальноосвітній школі номер 1 відбулось святкове дійство до Дня всіх закоханих. Своєрідною валентинкою-привітанням став модний показ від модельєра-дизайнера Наталії Дацько із колекцією «Брутальна романтика». Дефілювали не тільки моделі бренду, а й директорка і вчителі школи. Потім вони ще раз привітали всіх присутніх з наступаючим святом, а директорка прочитала чудову притчу про кохання. Учасники показу отримали дипломи і подарунки від бренду «Нетліда».